Привіт! Це Таня Кудряшка і моя подорож без зворотнього квитка. У цьому відео я покажу незвичну і буденну Шрі-Ланку, проїдуся 4 містами, поділюся, де мене застала новина про повномасштабну війну в Україні, а також яка турбулентність відбувалася на острові в цей час. Ми будемо дивитися Коломбо, Хатон, Канді і Негомбо. Поїхали! Oh, добрый день. Night Columbia. Peace will arrive to Ukraine soon. With a piece of tomato and onion. No crocodile. No crocodile. No. Nice adventure, just go swim on. Ми прилетіли в Коломбо із Мальдів, не у пошуках пляжного відпочинку, бо його було більше, ніж достатньо минулого місяця, а саме для спілкування з місцевими, заглиблення у культуру, ну і щоб податися на візу в Індію. Сьогодні в мене екскурсія не пішки, а на такому тук-туці. Це дуже кольорові і швидкі, і такі швидкі мотоцикли чи машини, не знаю, але вони тут дуже популярні, тому дивитися все звідси. Is it more like a motorbike? So Motorbike, yes. It's not a real car. Yeah, It's yeah. like but just three Yeah. wheels. Tire and also. Tail start. За моєю спиною найстаріший готель Шрі-Ланки, 1837 рік, уявіть. So before 1948 it was called Ceylon, and Ceylon. after it's Sri Lanka. After now the government changed to the Sri Lanka. Це меморіал незалежності Шрі-Ланки. Я не знаю, чи ви знали, вона називалася Цейлон до 1948 року. І саме з того року вона стала незалежною. Це скільки? 74 роки, як Шрі-Ланка незалежна, і вже не називається Цейлон. Хоча цей бренд був вибудований ще за колоніальних часів, за британців. І саме по цьому бренду і Шрі-Ланку і знають у всьому світі. Ну ви, мабуть, знаєте по цейлонському чаю. Це пам'ятник першому прем'єр-міністру, і виявляється, що все-таки ще декілька років називалася ця країна Цейлоном, тільки вже незалежним Цейлоном. І це прем'єр-міністр. І подивіться, який ще класний тут прапор. Я таких кольорів на прапорах ніколи не бачила. Я тут стою біля великого маяка, і за мною будується щось величезне. То такий проект китайський за китайські гроші, але це буде дуже схоже на Дубай, тобто це добудовується берег. Тут уже був океан, а зараз воно пересовується на кілометри вперед. І там будуть бізнес-центри і так далі. Багато грошей в це вкладено. Думаю, через декілька років повернемося, чи ви повернетеся і скажете, що тут відбувається. У цьому храмі і біля нього недавно відбувалася церемонія, присвячена повному місяцю. І тут, виявляється, кожного місяця, коли повний місяць, є певна церемонія і певна якась дата в буддизмі святкується. І я якраз тут проходила і бачила дуже багато людей, багато монахів. Така велика процесія була з прапорами, всі вони йшли в цей храм. І виглядає, що це величезна територія. Наскільки я зрозуміла, тут навчають молодих монахів, буддистських монахів. І там є ціла школа і музей прямо на цій самій території, де знаходиться храм. Цікаво? Коли я гуляла набережною в Коломбо, я пробувала якусь вуличну їжу. Не знаю, що таке, виглядало, ніби якісь креветки вліплені всередину в хліб чи в тісто і запечені. На смак так собі точно не можу сказати, що це було. Ви би спробували щось таке? This is water. No, you put the powder, the black powder. Black. Oh, добрый день. Добрий день. Okay. So I eat all of it and have. Oh, you not eat in the side. You eat. You put the.
I taste this kind of bread. I don't know if it's cornbread or something like arepa or something. Далі ми поїхали у чайні регіони Шрі-Ланки і знайшли дешеве і велике житло у місті Хатон. Настільки велике, що там було 3 великі спальні і також тераса із видом на чайні плантації. І до лаймів можна було дотягнутися рукою. Із вікна у сонячну погоду я могла бачити пік Адама. Адамс Пік – це дуже відоме місце в Шрі-Ланці, і воно є важливим для релігій декількох. І для християнства, і для буддизму, і для індуїзму. Його можна побачити було звідти, тому якщо ви плануєте їхати в Шрі-Ланку, ви, скоріш за все, знаєте про це місце. Але саме тут я прокинулася 24 лютого від новин про повномасштабну атаку росіян на території України. Далі все як в тумані, новини, спілкування з рідними, намагання допомогти з евакуацією і також намагання зберегти клієнтів української компанії, на яку я працювала. І ви розумієте, що далі кадрів чи історій з цього міста не було. Я просто нікуди не виходила, і мій розум, і мої руки були зайняті іншими справами. І якщо ви досі дивитеся російський контент, не робіть цього. Вже достатньо є українського контенту. Якщо ви досі співпрацюєте з російським бізнесом, перестаньте це робити, не спонсоруйте ворога. Дивіться українське, купуйте українське, залишайтеся на цьому каналі. В наступне місто Канді ми їхали потягом для того, щоб відчути місцевий колорит, а також там дуже класні види із вікна. І зупинялися ми у готелі, який коштував всього $4 за ніч із сніданком. Це, мабуть, найдешевше місце, де я коли-небудь зупинялася у подорожах. Я думаю, що сніданок коштував дорожче, щоб купити там яйця, йогурт, хліб, джем і фрукти і так далі. Тому ми залишили щедрі чайові, щоб подякувати власнику за такий дешевий готель. Місцевий водій Дінеш провів мені класну екскурсію храмами, а також повчив кататися на тук-туці. Перевірте це відео. Experience for you, your channel, driving. Yeah, but not here in a safe place. How you drive? No. This is race. This is a race. The worst driver and the best driver together. Happy for you. Yeah, I'm driving tuk-tuk. Woo! The view, yeah. $993 is temple. 88 feet. 88 feet. Buddha statue is 88 feet. My style. Natural flowers. People bring flowers Yeah. here. Yes. Okay, my friend. Go to the top. Come. Oh. We're almost as high as Buddha on this hill. The Mahavali. Mahavali River. Mahavali River. Mahavali. Hey, you say there is no crocodiles. No, no crocodile. There can't be crocodiles. Yeah, no crocodile. Okay, No. nice adventure. Just go swim. Oh no, no Yes, thanks. not crocodile here. Oh, monkey. Here also, eating. It's a bread. Does it grow higher? Yeah, little bit. They're not too long. This size, maybe. And it needs a lot of water. Yeah, water, yeah. So these people grow rice. Yeah, this It's is just like their garden. this is It's a very nice way of living, no? Cheap. Tuk-tuk is faster than buses. Yeah. You can turn very fast. නිල්ලිකල ශ්‍රී ශාක්‍ය සිංහ තරුණ කළ විශාලතම භාරත සියයට පහළ වූ Can we see Adam's Peak from here? Yeah, I don't speak here maybe. From there? It's very beautiful here. Thank you. Thank you a lot for this trip. Okay, brother. Okay, good for you. Thank you. У цьому храмі головний монах заговорив зі мною англійською і сказав, що він молиться постійно за Україну, що він підтримує нас і також молиться за те, щоб відбулися перемовини і щоб війна закінчилася перемовинами. Це було у березні. Пам'ятайте, що тоді ми ще всі і багато хто в світі вірив, що перемовини можливі.
Зараз ми знаємо, що це вже неможливо, але все ж я дуже дякую йому за те, що він на нашій стороні і молиться за Україну. I'm fine. How are you? Very good. Good. Very nice place. Nice. Very good view. Very good to hear. Yes. You live here? We are living here. Yes. What's your name? My name is Bante Buddhadatta. Yes. My name is Tanya. Tanya, nice to Tanya. meet you. From And- where? I'm from Ukraine. Ukraine. Make video. YouTube Ah, video. right. Very good. Very good. Yes. He will show us some temples Ah, here. nice, nice, nice. So we wish peace will arrive to Ukraine soon. Thank you. Yes, we are radiating our loving kindness and wish for the peace. Yes. Thank you. So try to be together, united, Yes. and Ukrainians are very yes, yes, yes. So hopefully the world, the Russian government will understand and they will stop the fighting against Ukraine. Yes, I think anything can be won from negotiation, you know. So it's very important to negotiate and find the right way. Yes. So we wish all the best. Thank you, thank you. Найцікавіший і найсмачніший досвід із Шрі-Ланки було запрошення додому до місцевих. Місцева жінка готувала дуже багато страв національної кухні і також повчила мене, як це робити. Я їй там трохи допомагала. Багато що із того, що вона використовує, росте прямо в неї в саду. Як, до прикладу, квітка банана, яка використовується також для карі. Я щось там допомагала, але основне, я це все куштувала. Було дуже смачно. Перевірте це відео. So we only need milk. Yes. You see, I'm just not strong. Not like a wooden one. Not like a wooden one. Like this. You have to do it. And every curry we use roasted curry powder and what is it? Pepper, dill seeds, cinnamon, chili pieces, and unroasted curry powder, chili powder, and turmeric. A lot of things we only All use these spices like we have to pepper. use. You have in your country just pieces coconut, Yeah, just dry. dry, yeah. So that's something we would call summer kitchen and only use it when it's warm. This is boiled. Now taste and see how. With a piece of tomato and onion. With lime it's more tasty. This is king coconut. Coffee plants. No seeds. Ah, very few are there. Black ones. Bananas were there, and now you can use this for flour. Yeah. When you get the banana flour first, then only we get the banana. The taste of coconut oil. Cool. Yeah, I always thought that curry is just one powder. So if they add one powder here and a bit different here, so but they add like 5-7 different things in each. Favorite? Chicken and beans and aubergine. Наш тур чайними плантаціями Канді, на жаль, відмінився, але на щастя я зняла відео куштування місцевого чаю ще в Коломбо. І також ми прикупили мішечок цейлонського. Подивіться це відео, щоб розбиратися в цейлонському чаї. А зараз поїдемо спробувати чай або купити чай і будемо завершувати цю екскурсію. Good, not very strong, not bitter, nothing, just nice. Feel like I left the tea bag for too long. І останнє місто в Шрі-Ланці, яке я побачила, називається Негомбо. Це вже місто біля пляжу, і також це найближче пляжне місце до Коломбо і до аеропорту, з якого ми мали вилітати.
go swimming. І хоч я ходила на пляж декілька разів, я так там ні разу і не покупалася. Зрозумійте мене, там реально не можна якось насолодитися моментом. Постійно ходять продавці, щось тобі впарюють, не кажуть, яка ціна, ходять за тобою слідом і пропонують тобі щось купити, якусь знижку, перепитують, що ти не купуєш. І це їхня нормальна поведінка. Я не знаю, як в такому випадку, в такому місці можна насолодитися морем, коли тобі не дають спокою. Таке моє враження. In YouTube, maybe TikTok if you want to be on TikTok, yeah? Yeah, feel free. This boat, Yeah, yeah. With night lamp here. yeah. This one is here. Yes, from you, England? England, yeah. Yeah, England. Poor people. I'm poor people. I'm a millionaire. Yeah, I mean, that's neither am Small I. help. I'm not a millionaire either. No, Я буду з вами чесною. Ця поїздка в Шрі-Ланку мене розчарувала. Можливо, тому що це співпало з війною. Можливо, тому що в самій Шрі-Ланці зараз криза, відключення світла, протести і так далі. Не вистачає пального. Не знаю, це все співпало, чи просто я очікувала чогось іншого. Тому я не буду брехати і казати, що все було дуже класно. Якщо у вас інші якісь враження від Шрі-Ланки, дайте знати в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!